Ну что, мы запустились. Вот. Go. Go. Доберемся до Іриски. Чого? Доберемся до Іриски. До Іриски? Ну, Поглядім. Так. Мені треба шуфаль і бробота. Що брать? и то, и другое. Поменяй пустое и поменяй свою штуку. Не, мені ж треба донести до того маленького, показати йому бробота. Один раз покажи, два, другий раз просто не меняй. І бери один ти, який ти вже узяв і подрихтував. Вулканочка, джанкочка. Райночка, джанкочка. Ну, мені джанкочка. І може я донесу бробота. Може. Може. Чого ж ти у мене грузить? Ну, мені так само. Мені нічого грузить в этом. А чого я не веду? Та бос. Ви ще вмієте стріляти. Тільки вмієте стріляти так. Так. Так, я пошла опять шагов. Шукай, треба ж так прибрати вещи. Это нормально. Мя. Вау, Что? я забывся про дронов. Ну я так само. І про пищ. Її пропиш. Пищ. Є же пищ. Бластер. Так, а які мені взяти? Вогневий чи електричний? А не ведаю, там придумай сам. Ладно, я возьму электричный. Угу. Угу. Ня. Угу. О! Вот, до речі, я к этому дедулі показала усі свої 35 журналів, а він мені оказав подяку. Ну, так А сердечко. А зато там повинен бути журнал. Ну все уже. Ты вообще журналы дедуле показала? Так, усе. Ну все, задание виконано. Вон там вот журнал Куди за далі? этими дивагами Всё. показаний. Забей. Тобі показують ті журнали, які вже собрані. Коли ти по карті глядиш. У тебе його нема, а у мене він є. Видиш, не? Есть у мене. Він показує ти журнали, які собрані. Сюди йдемо чи куди? Иди туди. Ось і добре, той журнал, який показаний, класно буде. Ні, вони вже собрані. Класс. Згоден, що готовили класно? А то ж.
Чика, робот. Святые ящики. Вон святые ящики. Пошли сюда вверх. А что там? Айда поглядим, что там. У меня все равно 6 этих штук. А треба 8. Ну, тут мы все собрали. Так. Зараз. Полечу на своих кволых ножках. Кволы. Ну. На пятерочка. Во. Тут стоїть гэты робот, якому мені треба А показати. баран это болтер? Есть один. И все? Я все показал? Вот так. А ты где? И что? Да вось за водоспадом. Ось, бачиш, йому треба було показати зброї. Ну так, і ён зрабіў іх больш магутнымі. Ну, я показав все. Здається, я все показав. О, поляка. Поляка, що тут? Нема болтера? Ну. Але я купляю гэты пісталет. Ты ідеш, не? О, гэта трэба браць, і я бяру ракетную пістолю. Блін, які бадзі-бот здаровы цяпер стаў. Ну. Вось яно што. Ведаеш, я памяняю, дзякуй. Ды калі ласка. Да цілая два, яшчэ і са шчытамі. Мгм. Ну, бяры класныя. Пайшлі. Гол? Гоу-гоу-гоу. Гоу-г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 оу. Эй, дай хуй. Фух, усіх разнесли.
Він таки хотів скокнути, але не отрималося. А що ти со мною робити? Ні. Клас. А яка у тебе Мгм. зброя? Покажи, яка у тебе зброя, ну. Ну, Да ну, постой дивіться, ты на месте! Попізла гавкать на мене. А другая зброя? Не знаю. О, блін. Да легкая. А я там зверху была. Я плавала у поветки. Вау! Классная штука. Мне вельми подобається. Такий типу арбалет. Некий. Вельми класний. Так я ще плюсую його по 24 патрони кожен раз. Клас. Коли б ми змогли відкрити ось таку ось штуку, то тоді там би був оазис ось такий, ну, ти ведаєш. Такі ж самі, Що як... це? Лук? Лук, бук. Ось. І картки. О! Даром. Іди бери картку. Это я брала. А, ти брала? Легендарную.
включена. Угу. Тобі показують на карті ще ті, які ти взяла вже. Я ведаю. Ну. Босс будет. Хай буде. Будя-будя? А хай собі. Будя-будя чи ні? Будя-будя обов'язково. Я ось у этот куточок загляну. Ось у этом куточку докладно джакузі. Джакузі. Видишь, что тут было джакузи? Згоден? Не, біду я не бачу. А мы вообще джакузи просто сорвали. Нападаем, нападаем, нападаем. Не, Джак. Так, все, пошли. Ожидание робота. Цікаво, на що этому повару цибуля? Цибуля? Не, бульба. Подсмажить? Да ну вас. Кратокрот, кратокрот. Да ну вас. Да ну тебе кратокрот. Ах ты ж. Да у него таки носик, слухай. У меня одно здоровье. Ну, на що ти так? Ага. Так, Уль. Ку-ку. Пали. Все, перепинок.
домик уже идем. А тут пчелы летают. Пчелы. Угу. Это мои дроны. Ось, я не каля квета. Добре, добре, ну пчолочки. Бджолки. Да у тебя что, болтов? Не, А подобно, что так. не. А чего вы все так злостно на нас нападают? Ну, тому что я не... Такое у их Це- привитание. Ой. Боже. Якое ж месиво. Коли там будет все, что за угодно, тогда еще идем. А? А я приземлилась. А ты не? А я просто долечу. Нічого у гэтым крутого. Я нават просто долетела сама. Я лепшая, чым ты. Ну, Я ты, перажила гэта. Ну ты, конечно. А ты не. Ну, так... А ты не. О божечки, нас там чекає босс. Ты где там? До речі, наступна станція – енергостанція. Лепше спочатку маленьких, потім великого. А зараз збираємо зеленку. Забрала. Чекай апгрейди. Броу. Ага, кот. И он не тот. Алло. Чекай, возьму селяка. Тут нема гэтага коду. Чого нема? Коду. Ну його ж ніде треба було глядіть. Где у энергостанции? Ну, а мені? Мы у полях. Добре, ми впали. Полях, а не полев. Ну, зараз ти поляжеш і буде польох. Полегу тады.
подох тоді. А чего это у тебя больше здоровья? Моя улюбленная. Назбирав. Что плазмой будешь кидаться? Ну, хоть нечто новое. А мне это старая штука. Блин, а вот сколько? Наступная будет война. За свою родиму и землю. Горилла это болтер? Так у меня болтер! Блин. Хе-хе. Зайздрасть. А у меня Б, болтер. За императора. Так, за імператора. Вялізного, величезного, доброго імператора. Угу. Труп на троне. Ай, карате просто побежали. Побежали. Да беги просто. До выхода. Не треба нікуди бігчи, ну. Ну так помрум тут. Наступная станция энергостанция. Мяу. Только 51 веды. Где, блин, болтер, ну? Ты выключил микрофон? Ага. Ма. Ну, что я только купила это. Пошли. После этой войнушки у нас будет это самое код. Во всех разный код. Ага. Але у уладарника этой гульни будет однольковый код. Let's go. О, боже. А это вакуум. А я тут буду кататься. Зажартую я. Просто бесися! Да ну, Какая сися? як смешно. Я пошла еще тогда. Удачи! Что ты зараз сказала? Боже, какая сися? Да ничего. Якое что? Ничего нет. А и сам ты сиси. Никаких си... Ни про какие сиси я не казала. Неферсиси? Неферсити. Неферсиси.
Сам такий. Франциска Скорина. Боже. Да легко. Нормально, время трошки. Ну и навошта, ну и что тут у нас? Не холеры. Е-е-е. Орбіталка. Ну, орбіталки у мене ще не було. Як вона стріляє? О-хо-хо! Клас. Бясися! Які сісі? Сам такий. Клас, орбіталка нормуль. Покажи. Ну, Не. гляди. Я такое робила. Война! Не беды такая орбиталочка. Видишь? Нет? Хочу помам! Блин, ну тут вельми тяжко выжить. Нормуль. Да не! Карточка. Нормуль. До речі, коли буде які-небудь вельми великі, то тоді треба просто вибігати. Бежи просто, просто. Шакай, ну Да я просто все забил. бежи, ну! Не рави до меня. А ты бегший будешь? Просто пробегай, Лё! Не хочу. Я хочу. Батарейки. И они вообще дохлые, их можно легко вынести. А я хочу грошовые похтки. Завести код. Наступний 52. Так, чекай, чекай, чекай. Да добре. Циклонка, бульбочка. Так, у меня наступний 52. Ладно. Мне ще Ссылка, один код триггер. і все. Зедлик. Фишинг берем. Який код? Де ти поглядела? Ай, да ёма, ну завсёды ось тут ось подлетаєш і глядиш, ну. Що робиш? Подлетаєш і глядиш. Ось так. І бачиш свой код. Я не бачу, де ви? Вон там за окном. Ти що, усё забився знов? Блін! Дай я запишу. І які? Так, а зараз можна вже помирати. Да пошли далее, бо ж до риски дойдем. Нам дозволяється тільки на електричність. Ну, погнали. Это складано. Нормуль, не лезь наперед, и все будет добре. А у риски як буде на легендарці. Легендарці. Просто бесимся. Просто чили, не лезь наперед, не помирай, да и все. Я еще ни разу не померла. Мя-мя-мя-мя-мя-мя-мя. Да ну, блин, устали. Идешь, нет? Иду дай мне позбирать.
Іду куди? Куди йду? Ты на карту глядеть будешь? Ні. Ты просто сделай. Иди, значит, за мной, да, мяне? Тільки де ти, божечки? На карту погляди! Поглядів і тебе не бачу. А теперь бачишь. Не бачу. Я у тебя зараз стреляю. Дівка, ти згубилася. Ну все. Чомусь у тебя показано, что меня нема, а у меня показано, что ты со мной. Ну, прикольно. Системная ошибка у меня. О, все. Ну все. Ти розгрузися. Мы сгубили робота. Ну, ти перезагрузилася? Ну, так.
Блін, а як? А як зараз перезайти? Ти можеш до мене переподключитися? Ні? Блін. Ладно, вертаемся. Подключайся.